Доброго всем ранка. И я сегодня иду в мандрах. Сейчас. Дождя нема пока. Сейчас десь пройдуся, подивлюся. Краєвиди наші покажу, познімаю. Ось. Зайти хочу в один магазин. Ще подивитися, що тут є. З утра пораніше. Такі наші каштани скоро будуть падати на голову. Дуже ліли. І тут така вулиця ось. Біля поліклініки нашої. І церква стоїть така. Досить непогана. Куполами до неба. І зараз ми по цій доріжці. І прийду в один магазинчик. І побачу, що там є для мене. Так що зараз ми зайдемо. Край, не піди край. І себе край, завжди я віру. Ти. Так, так, так. І дід мене чекає. Ну, чекай. Я чекаю тебе, поки ніч не прийде. Я чекаю, чекаю, чекаю. Привіт. Так, привет. Молодець, дочекався? Да. Сейчас, вон магазинчик бей. Я вже сюда. Ах, ты ж такий дід. Ну, сейчас зайду вон в магазинчик. Так, так, так. Ось воно, магазинчик мій, стильне, якісне взуття для мене. Сейчас я сюди прийду і, мабуть, щось придбаю. Я завжди тут все покупаю собі. Щас знижки на скіряне взуття. Вперед, вперед. Ні, знайшов. Так. Що в нас є? Розміри є так. Мені десь 39-40. То вам зиму? Та ні, осінь мені треба. Вам осінь? Да, так, мені осінь треба. А тут ще літа багато. А тут в мене все, я не хочу. На літо скидка. Да-да. А це ось таке, це вже русінь усе. Це усе. Ось, Альона, дивися. Мабуть, є русінь. Диви, який. Ось геньке таке. 39 є, 47. Так, а що є ось таке? Ось усінь, це дивиться, є 40. Та ні, мені таке, як тутіночками. А. Ми тут. Ми це теж туфель, тільки ми. Ну то так, ти такі вони вже більше. Вам туфель класичний чи спортивний? Бо це, ну, це більше під юбку вам чи під джинси? Чи? Отак усього. Ось ну, так. Похоже на це не вони. Ось такі. 39. Взуття, взуття. Так. Ну, це типа дійсно. 39-40, типа спортивний порішення, говорю. Ладно, а з отаких вже... Це зима. Це вже зима? Ніколичка зима. Прийдеться з зими брати, якщо з осені нема. І осені ми з тої сторони. Так. Оце, допустим, тут, якщо... Зараз глянемо ще тут, що... Що ж ти показати? Що тобі показати? Зима. Зима ось така. Може вона й на осінь буде хороша, та зима. Бо все ж вже скоро. Та геть холодно буде. Ну, такі 39 є. 40 на. Такі 40. Ось такі є 39-40. Так. Це на такі підошви нравиться. А щоб на то всі підошви? Так, да, щоб ще й теплі були. Оце ось такі, наче. Без каблука?
Там можно трошки, щоб і був. Це все рахунка, от таке їсть. Ну, коли взяли, поміряли, а тоді зняли, вже показали те, що вам піднесли. А то ви так показуєте все, а воно... Так, так, так. Ну, зараз я виберу, тоді далі покажу. Так. Вийшла я. Узяла я зованку. Скоро буде холодно. Надо буде пользуватися. Так, дід. Єлі я тебе дождався. Що таке? Ну, вибирати же ж надо. На. Ну, та що ж я? Носи, як купила. Купила. На всю пенсію. На всю пенсію. Да, ото на всю пенсію купила. Дома побачиш. Я трохи їй не понравиться. Не хочу. Я не можу їх довго вибирати. Вибрала які, так, і більш-менш. Та гарно, трошки розносить надо, та й хороша кожа на взуття, що ж ти тут, краще вже тут не купиш ніде. Фух, я аж мокра стала, поки його вибирала. Ні. Да. Ще тобі калоші купити. Цілий час сиділа, то можна вже чути. Ага, а він бачив тебе, каже, це не ваш чоловік вас ждав тут? Ні. Кажу, та він ждав, то хай ще трошки підожде. Головне, вибрати треба. Як я буду носити, не знаю. Може, на другу пенсію другі прийдеться купляти. Ну, їдемо ще тобі по галоші. Кому що потім, а кому галоші? Тому що кожна своя взованка. Так, ну, іди. Як? Сьогодні думали, що дощ буде зранку. А воно ще дощу й не було. Така гарна ще й погода буде. Оно квіточки, цибульки продаються. От дід побачив цибульки. 4 рублі. І що воно? По рублях у нас нічого не продається. У нас тільки гривні ходять. І що ж за квіточки, як називаються? Ох, дід мене посилає по квіточки. Прийдеться перейти на ту сторону. Зараз я перейду на ту сторону і побачу. Ну, жди тоді ще, да. Давай, подожди. Ну, да. Що це за квіточки? Каже, іди дивись квіточки. А що за квіточки? Це... А по 300 грам. Тюльпани. А в магазин зайдіть, може в неї є. Бо тюльпани і гіацинти. Це ж весняні квіти. Залежно, як сучара. Бачите, я ті шапку натягла. Вчора там задубла. Що сьогодні наділа, думаю, візьму з собою шапку, бо капець мені. Ага, понятно. Тюльпани ось такі. І гіацинти. А що ти не помнила? І цибулька зімня. А що ти не помниш, ми з тобою двох? Так. Та ні, мені таких не треба. Підемо далі. Ох, а в церкві дзвони задзвонили. То хіба ж ти що почуєш? Сьогодні праздник. А, як дзвонять. Йдемо далі. Мені ще треба щось котам додому купити. Вони ждуть. М'яса якогось, хоч курячого. То квіточки поки мені не треба. Все, перезвонили вже до церкви. Бистро. Ладно, пішли ми далі. От дзвонили дзвони до церкви.
і пішли, зайшли вже. Церква і зразу файно маркет. І сонце вийшло. Красота. І тучі пішли. І дід десь пішов. Ти куди? Ну, давай прямо туди будемо йти вже. І ще хочеш церкву показати? Да, диви, тут красиво буде видно. Кажи, дід строїв. І ти тут строїв? О, участвував і тут на стройці був. Де тебе тільки не було? І оцей багатий. Ага. Так, тут твоїх строїв багато. По всьому городі є. Так ось красиво. І тучі ззаду які. Ну, добре, всім добра, всіх з праздником вітаю, всім всього самого найкращого. Заходьте, дивіться, дружимо. Пока-пока, до зустрічі.